Що за диво осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить. Он де квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить. Листя золотом щирим палає, під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким. Но небо безмежне і синє заворожує серце умить подих вітру. І листя осіннє все летить і летить.